Вечір добрий, час новий на телеканалі «Віта». Сьогодні у випуску будемо говорити про те, по чому ж крісло головного лікаря у Вінниці. А також подоляни тримають варту на сході. Хто створив Вінницьку Народну Республіку? Більше 400 бійців Вінницького батальйону територіальної оборони несуть службу в зоні АТО з 12 червня. Майже три чверті вояків – добровольці. 17 з них навіть не служили у армії, але вирішили, що саме вони мають боронити свою батьківщину і поїхали на схід після нетривалої підготовки. В яких же умовах воюють наші бійці, із перших вуст чула Марина Микитенко. 22 червня з зони АТО повернувся полковник Геннадій Долгашов, комісар обласного військомату. За його словами, наші бійці повністю забезпечені лише продовольством. А от спальних мішків, теплого одягу, а ще тепловізорів, приборів нічного бачення та шоломів не вистачає. До цих пір не забезпечені солдати і вкрай необхідними бронежилетами. Обласна рада вже більше місяця, як виділила 1 700 000 гривень на їх придбання. Та використати гроші неможливо. Єдине підприємство «Монополіст», яке виготовляє сертифіковані бронежилети, виконати замовлення Вінницького комісаріату не може. Нині має державне завдання від Міністерства оборони на 17 тисяч бронежилетів. Для того, щоб зробити ці 17 тисяч бронежилетів, треба 72 дня. 250 бронежилетів, так ми рахували, да? 250 бронежилетів, три зміни вони роблять за сутки, розумієте, да? І вони готові до нас приїхати, і ми переговори, ми все, що процедури тендера, ми всі соблюдаємо і виконуємо. Ну, раніше вони зробити не можуть, тому що, якщо вони зроблять раніше, це будуть штрафні санкції раз і кримінальна відповідальність на цю фірму ТМ-3002. На даний час у розпорядженні вінницьких бійців лише 70 бронежилетів. Такі придбані, якщо не родичами солдатів, то небайдужими активістами. У засобах захисту на блокпостах військові стоять по черзі. За словами полковника Долгашова, військовий комісаріат знайшов альтернативу. Вже придбали необхідні бронепластини, відстріляли їх, перевіривши на міць, і замовили пошиття жилетів. Обіцяють, до 5 липня військові Вінницького батальйону матимуть індивідуальні засоби захисту. Тим часом сніжний ком східноукраїнської війни лише набирає сили. І це за умов перемир'я. Лише за вчорашній день терористи вбили 11 українських військових і хотіли вивезти в Росію 35 дітей-інвалідів. У місті Антрацит бойовики розстріляли дитячий майданчик, загинув 10-місячний хлопчик. У морги на Донбасі звозять трупи терористів із російським громадянством, а у Слов'янську в озері водолаз знайшов сотні тіл бойовиків. Про це вчора в ефірі 5 каналу заявив начальник головного управління по роботі з особовим складом Збройних сил України генерал-майор Олександр Размазнін. Всього за 12 годин в межах регіону 7 разів підривали залізницю. Загалом із 20 червня сталося більше 40 інцидентів із застосуванням зброї з боку терористів. Президент України вчора ввечері віддав наказ без вагань відкривати вогонь по бойовиках. У відповідь Петро Порошенко не виключає, що перемир'я може бути припинено достроково, зважаючи на постійний його порушення зі сторони сепаратистів. Тим часом Рада Російської Федерації сьогодні проголосувала за відкликання згоди щодо введення Збройних сил на територію України. Таке було прохання президента Росії. За проголосували 153 сенатори, лише один проти. І в цей же час у соцмережах з'явилася група «Вінницька Народна Республіка» на підтримку терористів Сходу. Щоправда, більше зареєстрованих в групі то жителі Росії, вінничан там немає. Подібні спільноти з'явилися фактично в усіх областях України. Серед них і Вінницька, яка налічує 170 учасників. Адміністратори групи активно репостять різні повідомлення російських ЗМІ про героїчні ополчення на Сході, їхні бойові подвиги. На створення спільноти, яка пропагує розкол країни і смерть співвітчизників, вінничани реагують негативно. Я к этому плохо отношусь. А чому сам? Мені не нравится это. Я хочу жити в Україні, а не в Вінницькій Народній Республіці. Це неправильно. Якщо ти українець, ти повинен жити в Україні, ти повинен бути за Україну, а не кудись хотіти і не зрозуміло куди, і не зрозуміло за що ти повинен стояти. Ну а завтра Вінниця буде прощатись із нашим земляком, льотчиком Костянтином Могилко. Він був одним із пілотів, які 6 червня врятували Слов'янськ від падіння на місто літака Ан-30, підбитого бойовиками. Тоді загинуло 50 військових. Спочатку прощальна церемонія пройде у будинку офіцерів, почнеться о 10 ранку, а поховають Костянтина Могилка о 2 дня на кладовищі у селі Пирогове. Ну а ми продовжуємо наш випуск, далі будемо говорити на такі теми. Прийшла війна та просять хлібороби. Хто тисне на Феміду?
Держказначейство виправляється. Ну а сільгоспвиробники Донецької і Луганської областей ламають голову, як же ж вивести врожай зі своїх полів. Просять уряд створити безпечний коридор для переправи зібраного збіжжя та визначити елеватори, які могли б його приймати. Про це повідомляє Міністерство аграрної політики України. Крім того, сільгоспвиробники стурбовані недостатнім обсягом засобів пожежогасіння на полях, а також нестачею комбайнів і палива для жнивної кампанії. Мінагрополітики має намір підготувати доручення для додаткового обговорення проблемних питань, що існують у східних регіонах країни. І політичний скандал у Вінниці. На лідера осередку «Батьківщини молодої» Вадима Кодіярова накатали заяву в міліцію. Як повідомляє видання «Вінниця ОК», посилаючись на власні джерела, до правоохоронців звернулася екс-головний лікар Вінницької обласної дитячої лікарні Тетяна Антонець. За її словами, Кодіяров вимагав у неї 75 тисяч доларів. Мовляв, за такі гроші обіцяє допомогти залишитися при посаді. У міліції таку інформацію підтвердили, щоправда, без прізвища заявника. Підтверджує інформацію про те, що ми перевіряємо інформацію, проводимо перевірку за заявою громадянки жителі міста Вінниці про вимагання неї коштів. Він не є затриманий, він не є підозрюваний. Його опитують в якості свідка. Нагадаємо, в квітні цього року Вадим Кодіяров отримав визначну нагороду – орден за оборону Євромайдану 2013-2014 років. Його однопартійцю власноруч вручила Юлія Тимошенко. Представники облради тиснуть на Феміду. Про це заявляють працівники господарського суду області. Днями їм надійшов лист від комісії з питань дотримання законності. Його зміст судді трактують не інакше, як спробу вплинути на рішення по одній зі справ про відчуження майна. Тему досліджував наш репортер Вадим Потатуєв. Рейдерське захоплення чи чесне придбання – таку дилему сьогодні намагається вирішити господарський суд Вінницької області. Мова про те, кому належить майновий комплекс в Зарванцях – Агротранстехсервісу чи ЧП «Мріщук». Представники першого стверджують, в лихих 90-х базу у них відібрали незаконно. Серед причетних називають прізвище нині громадського діяча Віктора Маліновського. Маліновський наняв юридичну компанію «ЮА», яку очолював Спірідонов. І саме ця юридична компанія ЮА зробила план захвату даного підприємства. Що було зроблено? Це все досліджено у судах. Така схема в 90-х ділками застосовувалась часто, пригадує колишній правоохоронець Віталій Мрачковський. Схема заволодіння майном, вона була традиційна в ті роки. Значить, це обов'язково, значить, якась підробка документів, це обов'язково зговор з фондом державного майна, це обов'язково зговор з банком, коли береш кредит і ставиш в заставу її, потім неповернення кредиту, і після цього, ви розумієте. За багато років комплекс в Зарванцях не раз переходив з рук в руки. Останнім його придбав приватний підприємець Олександр Мріщук. Каже, абсолютно чесно. Ми приобрели в государственной по службі ДВС. Некий промсельбуд взяв ту базу в кредит, взял под эту базу кредит, 7 лет не рассчитывался, в результате банк подал ее на по решению на ДВС, на исполнительную службу, и я на прилюдных торгах прибав це майно. Кому ж воно належить, на законних підставах, сьогодні розбираються в суді. Але заявляють, на них тиснуть. Напередодні засідання отримали офіційного листа від членів депутатської комісії облради. Суд повинен бути незалежний. Він повинен прийняти рішення, оцінивши матеріали справи, керуючись законністю, тільки законністю, більше нічим, а не вказівками можновладців, оцими лякалами, оцими всіми. Я люстрації не боюсь. Починайте з мене, можете сказати це все. Я відповідаю за кожне своє рішення. Такого листа і справді до суду надсилали, не заперечує голова комісії Віталій Мрачковський. Однак тиску у цьому не вбачає. Каже, так відреагували на звернення більш як 170 працівників підприємства, адже у справі існує безліч білих плям. Дуже довга кримінальна історія цього. І це потрібно теж суду врахувати обов'язково, тому що потрібно прийняти рішення по тих порушеннях кримінального кодексу, які є. І це, я думаю, що це потрібно перенести до компетенції інших органів і довести цю справу до кінця. На цьому засіданні Феміда жодного рішення не винесла. Суддя вирішила перенести розгляд справи. На коли ще має визначити суддівська колегія. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, новини телеканал «Віта».
Держказначейство виправляється. 330 мільйонів гривень виплатять вчителям Вінниччини під час відпускної кампанії. Нині коштів не затримують, навпаки, сприяє перерахунка. Відпускні в повному обсязі вже отримали педагоги, які пішли на відпочинок у травні. За червень освітянам перерахували більше половини необхідної суми, тож на руки видали більше 123 мільйонів гривень, каже директор обласного департаменту освіти і науки Ігор Івасюк. Кошти передбачені в кошторисах органів управління освіти і навчальних закладів. Казначейство максимально сприяє для того, щоб ці кошти проплачувалися в першу чергу. Жодних випадків, де би ці виплати не здійснилися, немає. Тож і вам, нашим шановним глядачам, бажаємо належних і вчасних зарплат. Що ж до нашого випуску новин, то ми стабільні. Адже Віта – живий телеканал нашого міста, і щодня о 19-й говоримо лише про актуальне. Шукайте усі новини, про які повідомляємо на сайті, адреса якого зараз на ваших екранах. Ну і, звичайно, далі традиційно про погоду. Четвер у Вінниці обіцяє бути хмарним. Йтиме дощ, місцями гроза та град. Вітер північний 7-12 метрів за секунду, подекуди пориви до 15-20. Вночі 9-14 тепла, вдень 13-19.